Друзі, всім привіт! З вами Смакадрон. Ласкаво прошу на великий курс по FPV з нуля до профі на цьому каналі. Це вже п'ятий урок, і якщо ви не бачили попередні 4, то я рекомендую обов'язково їх переглянути, тому що цей курс йде за навчальною програмою. Сьогодні в нас будуть захоплюючі вправи на зависання FPV дроном на одному місці та навчимось літати в обмеженому просторі. Розповім про ряд психологічних нюансів з польотами в закритому приміщенні, як на фізіологічному рівні, так і на технічному. Навчимось підкорювати турбулентність дрона пропвош в свою користь. В цьому уроці нас чекає 25 крутезних вправ в різних рівнях їх складності і варіаціях для повного вашого відточування, мікроконтролю FPV дрона та відчуття простору навколо себе на інтуїтивному рівні. Для тих, хто рве всі траси на симулятор як Барбарис, я підготував дійсно скажені до люті вправи, що заставлять добряче пропотітися. Але якщо ви їх виконаєте, то ви будете справжнім супергероєм, але тільки після Спайдермена. Хто ще не підписаний на цей канал, підпишіться, щоб я розумів, наскільки вам цікава ця тема. В наступному відео буде іспит по всім 5 урокам, по результатам якого буде видно, чи ви готові взяти до рук справжній дрон і покорити їм небо, або роздовбати його в перше ж дерево. Тому сідайте позручніше, полетіли! Зависати дроном та впевнено почувати себе, літаючи в приміщенні, цією важливою навичкою потрібно володіти кожному FPV-пілоту. Бо рано чи пізно потрібно буде літати не лише в чистому полі, а й в обмеженому просторі. Це розширить ваші творчі можливості і зробить вас універсальним пілотом. Зможете знімати нерухомість, концерти, залітати в саме пекло світу та дивувати людей тим, що ти твориш реальну лють, на яку не кожний здатний. В першу чергу потрібно контролювати свої емоції у вигляді страху та думками про те, що дрон за що зачепиться або розіб'ється. Поки не зможемо свої емоції контролювати, нічого не вийде. Як з цим боротися, я буду поступово розповідати на протязі всього цього уроку, бо це ключова проблема всіх, хто починає пхати свого дрона в обмежений простір. Для початку роботи нам потрібно обов'язково вивчити такий параметр, як авіагоризонт. Авіагоризонт – це гіроскопічний прилад для визначення положення літального апарату в просторі відносно горизонту. Їм користуються всі пілоти літаків та авіамодалісти. Для нас він теж буде корисний для відпрацювання посадки та зависання дрону. Давайте детальніше розберемо принцип його дії. Ми бачимо ось таку шкалу в нашому симуляторі. Вона має приціл та дві вертикальні шкали зі значеннями від мінус 25 градусів до плюс 25 градусів, які зображені на цій схемі чорним кольором. Та горизонтальну шкалу, яка зображена червоною лінією. Принцип дії дуже простий. Коли червона лінія підіймається вверх, це означає, що ми піч, тобто тангаж, направляємо вперед, і дрон нахиляється вперед на певну кількість градусів відносно горизонту. Якщо стік піч тягнемо вниз, червона горизонтальна лінія опускається донизу. Це означає, що дрон нахиляється назад. Якщо тангаж дрона буде більше значення 25 градусів, шкала впереться в це значення. Червона горизонтальна лінія відповідає за крен дрона, тобто його рол відносно землі. Коли робимо рол вправо, вона нахиляє праву частину вверх. Якщо робимо рол вліво, то ліва частина піднімається вліво. І чим сильніше ми нахиляємо дрон по осі рол, тим більше ми бачимо цей кут крену. Під час зависання або посадки дрона потрібно навчитися контролювати піч та рол в малому діапазоні, і в цьому допоможе саме ця шкала. Старайтесь по осі піч працювати в діапазоні від мінус 5 до плюс 5 градусів, не більше, та по крену так само, не випускаючи край за ці значення. Тепер давайте це відпрацюємо на практиці.
Для навчання я буду використовувати симулятор ліфтов. На мою думку, він краще підходить для методичного навчання в FPV за рахунок приближеної до справжнього дрону фізики та великої кількістю трас для відточування майстерності. Якщо у вас інший симулятор, нічого страшного. Логіку, яку буду розповідати в цьому уроці, мають однаковий принцип дії для будь-якого іншого симулятора по FPV. І так, приступаємо до першої вправи. Для початку нам потрібно внести певні зміни в налаштуваннях пульта. Для цього заходимо в параметри, далі керування, далі контролер. Натискаємо на кнопку «Тонке налаштування». В ньому значення рискання виставляємо на 1. Це означає, що ми вимкнули рискання і воно тепер не працюватиме. Не лякайтесь, так потрібно ненадовго. Натискаємо «Зберегти», виходимо в головне меню. Вибираємо одноосібна гра, далі перегони, стандартні, карта Strofbail. Вибираємо третій трек Loop Desilo. Дрон вибираємо Vortex Pro 275. Кут камери виставляємо на 0 градусів за допомогою стрілочки вниз та вверх на клавіатурі. Зараз будемо вчитися контролювати та відчувати інерцію дрона, працюючи газом, та балансувати по осям рол та піч. На інтуїтивному рівні відчути дрон та його рух в просторі. Наша задача – зафіксувати газ на тому рівні, де дрон отримає тягу і не буде лежати на землі і не почне підніматися стрімко догори. Це явище називається «профвош» – турбулентність дрона, яку викликають пропелери під час їх обертання. Фактично, це повітряна подушка, на якій дрон веде себе нестабільно і стрибає, як на хвилях. Коли ми спіймали баланс під час пропвошу, зафіксувавши газ на певній позначці, в мене це вийшло на рівні 30% газу. Тепер нам потрібно залишити в спокої лівий стік з фіксованим газом і балансувати дроном лише двома проекціями правого стіку – це піч та рол. Працюємо лише на мінімальних відхиленнях по міліметру, не більше. Якщо дрон в повітрі отримує великі кути нахилу, він втрачатиме висоту по вектору тяги, яка спрямована горизонтально землі. І чим цей кут буде більшим, тим швидше дрон втрачатиме свою висоту. Намагаємось тепер правим стіком утримувати приціл на двері ангару. Якщо дрон несе вправо, робимо трішечки рол вліво і навпаки. Якщо дрон понесло вперед, то робимо трішечки піч назад і навпаки. Контролюємо авіагоризонт, щоб він не заходив у великі відхилення. Ми повинні спіймати баланс як на велосипеді і утримувати дрон на одному місці з фіксованим газом і балансувати їм лише двома проєкціями. Насправді, мікроконтроль – це рух стіків з мінімальною амплітудою по міліметрам. Якщо під час цієї вправи дрон торкатиметься землі, це означає, що завелика амплітуда роботи піча та рола або замало дали фіксованого газу. Якщо дрон починає розносити весь ангар, то це точно потрібно прийняти заспокійливо для піч та рол і працювати їми лише в центрі правого стіка. Якщо відчувається дискомфорт і є певні клаустрофобічні прояви, можу запропонувати альтернативну версію – це на вулиці знайти металеву башту та спробувати познущатися над нею і виконати цю вправу на ній. Але все одно потім візьми себе в руки і повертайся назад до ангару та виконай це завдання. Коли вийде отримувати приціл на дверях цього ангару на протязі 2 хвилин, не торкаючись землі, можеш приступати до наступного завдання. І що, ти знову взяв і загубив? Ти що, друже, думаєш, сижу і тут друкую цілими пачками, да? Хочеш бути схожим на Василя? Mm-mm. Добре, пішли, тобі замовлю ще. Нічого собі, скільки вони зараз коштують. Я знаю, хто мені в цьому допоможе. Алло? Алло, Artline? Мені потрібен 3D принтер. Artline – офіційний дистриб'ютор 3D принтерів таких брендів як Creality та Elegoo з великим асортиментом актуальних моделей. В наявності завжди є великий вибір оригінальних витратних матеріалів під ці види 3D принтерів. Мають свій сервісний центр та великий пак запчастин для обслуговування 3D принтерів.
Ну що, мій друже, довольний обновочкою? Отримуй знижку 5% на принтери та 10% на філаменти по промокоду SMACADRON. Всі деталі в описі під цим відео. Artline – якість понад усе. Приступаємо до другої вправи. Наше завдання – тепер підняти дрон повище, зафіксувати газ і тримати приціл на вікно ближче до центру двох жовтих стрічок за рахунок роботи піч та рол. Зараз будемо звикати отримувати дрон на висоті, де ми чіткіше отримаємо від нього відгук, де не буде вже такого сильного ефекту правфошу, який був від землі в минулій вправі. Коли вийде отримувати приціл ближче до центру, берете на двох жовтих стрічок у вікні на протязі 2 хвилин, не розбивши дрона і не торкаючи землі, можеш переходити до наступного завдання. Для продовження вправ нам потрібно змінити налаштування пульта. Для цього заходимо в параметри, далі керування, далі контролер. Натискаємо на кнопку «Тонке налаштування», в ньому значення рискання повертаємо на 0. Це означає, що ми повернули роботу осі рискання і воно тепер працюватиме. Натискаємо «Зберегти», виходимо в головне меню. Приступаємо до третьої вправи. Кут камери виставляємо на 0 градусів. Наше завдання тепер отримувати наш приціл ближче до кружечка всередині дверей, допомагаючи вже лівим стіком, тобто Йо. Тепер розповім, навіщо ми вимикали в меню роботу стіка Йо. Нюанс в тому, що під час роботи по осі Йо ми випадково впливаємо на роботу газу. За того, що Йо та газ – це один спільний стік, і якщо подивитися на дисплей Joystick Overlay, це в симуляторі дублюючи вікно справжнього пульта, яким ми керуємо, то можемо помітити, що коли обертаємо дрон по Йо, то можна побачити, як починає стрибати газ. Це за того, що ми не можемо фізично ідеально по горизонтальній осі робити рискання, не потягнувши газ. Багато хто не розуміє, чому дрон починає падати після розвороту або стрімко підніматися. А все просто, тягнемо випадково газ вверх або вниз, але це пройде з часом, і головне дивитися в реальному часі, що робить дрон по висоті після рискання, і компенсувати газом, дивлячись, що робитиме дрон в повітрі, чи падати або підніматися. Завдання наступне – протримати приціл на кружечку 2 хвилини, не торкаючись землі. Якщо в тебе це вийде, переходь до наступної вправи. Висловлюю щиру подяку моїм спонсорам каналу та донаторам. Ваша підтримка мотивує мене і прискорює вихід нових відео на цьому каналі. Дякую! Приступаємо до четвертої вправи. Кут камери виставляємо на 0 градусів. Зараз будемо вчитися розвертатися дроном навколо себе і контролювати його висоту. Піднімаємо дрон догори. Починаємо крутитися навколо ангару і стараємось тримати приціл ближче до горизонтальної балки ангару. Повертаємо дрон з невеликою швидкістю. Звикаємо до роботи газу з відхиленням осі його. Задача – зробити повільно по 3 повних кола всередині ангару в обидві сторони. Коли це вийде, збільшуємо кут камери на 30 градусів. І повторюємо цю вправу повільно, обертаючись по 3 повних кола всередині ангару в обидві сторони. Коли це красиво виконаєш, можеш переходити до наступного завдання. Якщо в твоєму житті не вистачає проблем, тоді ось тобі вправа. Залетіти у ворота ангару, не садячи дрона, зробити обертання дрону по колу і вилетіти у вікно. Oh, yeah. Відчуваю, що тобі цього буде замало, тому залітай у вікно, зроби повний оберт, а краще два і влітай з ангару ззадом. Мені почулося, що тобі і це ізі катка, тоді швиденько переходь до наступного завдання. Розпочинаємо шосту вправу. Вибираємо одноосібна гра, далі вільний політ, карта Bando City, без треку, дрон вибираємо Vortex Pro 275. Кут камери виставляємо на 10 градусів, за допомогою стрілочки вниз та вверх на клавіатурі. Летимо на задній двір до каналізації. Зупиняємось на перехресті. Зараз будемо вчитися розвертатися дроном і контролювати його висоту.
Принцип дуже простий. Фактично, ця локація у вигляді хреста, і потрібно летіти від кінця до кінця, не садячи дрона на землю і не піднімаючи його вище цієї ями. Кожен наступний розворот робимо в протилежну сторону від попереднього, щоб звикнути розвертатися в різні сторони. Ця вправа навчить вас контролювати уявну висоту і розвинути чітку роботу рискання під час розвертання дрона. Зверніть увагу, що для розвороту я використовую багато його. Не можна вмикати режим змії, сидячи дрона на землю, і вмикати режим веб-камери та стрибати. Також не піднімаємо дрон вище ями, це під пахою читерством. Щоб перейти до доступного завдання, потрібно зробити 15 чітких розворотів в різних напрямках без читерства на совість, як для себе. Розпочинаємо сьому вправу. Вибираємо одноосібна гра, далі вільний політ, карта Банду Сіті без треку. Дрон вибираємо Vortex Pro 275. Кут камери виставляємо на 10 градусів за допомогою стрілочки вниз та вверх на клавіатурі. Летимо прямо на недобудований будинок на третій поверх. Будемо звикати тепер літати в приміщенні. Наша задача під час польоту – ніби сканувати навколо себе всі перешкоди. Периферію візуально будує в голові 3D-план приміщення, щоб відчувати всі його мертві зони, як піч назад та рол вліво та вправо. Завжди в першу чергу я будую в голові загальний план приміщення. Це те ж саме, що літати вдома, де все рідне і знаєш до дрібниць, де вазон, де кіт спить, де жінка заначку ховає. Так само і тут. Треба відчути простір навколо себе. Це придасть тобі більше впевненості і спокою під час польоту. Далі я візуально вираховую приблизні відстані між колонами та фіксую місця перешкод. Після розвідки та аналізу приміщення у вас буде виходити літати вже по інтуїції. Інколи буває так, що якщо добре вивчити простір, то можна відчувати навіть об'єкти, які позаду дрона, і відстані до них. Це прийде з часом, але на все свій час. Літаємо у вільному форматі та вивчаємо приміщення. Наша задача – вивчити три поверхи приміщення, піднімаючись по сходам будівлі, не садячи, не тікаючи на зоні, не розбиваючи дрона. Якщо ти розносиш сусіда хату, то тобі потрібно повернутися до попереднього завдання і приборкати перетірібонькання стіків в різні сторони. Якщо в тебе це вийшло і сусід спокійний, то красавчик, переход до наступної вправи. Розпочинаємо восьму вправу. Вибираємо одноосібна гра, далі вільний політ, карта Банду Сіті без треку, дрон вибираємо Vortex Pro 275. Кут камери виставляємо на 10 градусів за допомогою стрілочки вниз та вверх на клавіатурі. Летимо на перший поверх будинку. Вибираємо будь-яку бетонну колону і повільно обертаємось навколо неї. Намагаємось отримувати цю колону в прицілі і не відривати його від неї. Під час розвороту ми повинні периферійним зором запам'ятовувати відстані до об'єктів, які збоку, бо потім вони під час обертання зникнуть і будуть позаду нас. Ось я бачу стіну і зразу вираховую на око відстань до неї, щоб зрозуміти, як далеко я можу відлітати назад в моменті, коли вона вийде з мого полю зору. Так і робимо з іншими об'єктами. Робимо повільні оберти навколо колони в різних напрямках, щоб не звикати до одного. Задача – зробити по 10 повільних кіл навколо колони в різних напрямках. Коли це в тебе вийде, піднімайся на поверх вище, де менше простору по висоті, і спробуй зробити те саме. Якщо ти знову сусіду хату розносиш, то повертайся до вправи в каналізації і сиди там, допоки не визнаєш свої провини. І коли візьмеш знову дрон під свій контроль, завітай знову до сусіда в гості і покажи, чому ти навчився. Розпочинаємо дев'яту вправу. Вибираємо одноосібна гра, далі вільний політ, карта Банду Сіті без треку, дрон вибираємо Vortex Pro 275, кут камери виставляємо на 10 градусів. Летимо на перший поверх будинку перед нами. Шукай шахту ліфта, залітай всередину і зависни в ній на 30 секунд, не сідаючи і не розвалюючи дрона об стіни. Твоя задача – периферійним зором контролювати лівий та правий фланг за рахунок ролу та старатися тримати перед собою стіну на одній дистанції. Якщо ти протримав дрон в шахті 30 секунд і більше, то ти дуже крутий і бігом переходь до наступних вправ.
Я відчуваю, що тобі стало дуже легко виконувати попередні вправи, тоді тримай кілька завдань для задротів. Fatality. Візьми та піднімись в шахті ліфта, не розвалюючи дрона. Ось тут відчуття перешкод за дроном на інтуїтивному рівні тобі допоможе. Чим повільніше підніматимешся, тим краще. Якщо вийшло, то зроби те саме, але тепер вниз, дивлячись на поверхи. Якщо тобі і цього мало, то лети до каналізації і зависни в трубі на одну хвилину. Що, реально вийшло і це? Тоді терміново переходь до наступної вправи. Розпочинаємо 11-ту вправу. Вибираємо одноосібна гра, далі вільний політ, карта Ліфтов Арена, без треку. Дрон вибираємо Vortex Pro 275. Кут камери виставляємо на 30 градусів. Піднімаємо дрон і залітаємо в будь-які двері на верхніх трибунах. Залітаємо в них і дивимося номер цих воріт. В моєму випадку це 23-ті ворота. Запам'ятовуємо їх і летимо по коридору. Стараємось отримувати наш приціл на стелю і ні в якому разі на підлогу, бо там буде така швидкість, що буде занадто важко відторможуватись. Летимо по коридору, стараючись тримати дрон по центру. Коли ми побачили свої ворота, ось мої 23-ті, я роблю тихесенько піч назад, щоб скинути швидкість дрона, і скидаю газ, бо якщо я його не скину, дрон полетить в стелю. Влітає на поле. Не можна під час входу у ворота сідати на підлогу, треба це робити одним прольотом. Не може стрибати по коридору як жаба. Розпочинаємо 12-ту вправу. Вибираємо одноосібна гра, перегони, стандартні, карта Ліфтов Арена, 7-й трек Round and Around. Дрон вибираємо Vortex Pro 275. Кут виставляємо на 25 градусів. Задача дуже проста – пройти цю трасу. Як саме, я допоможу. Піднімаємо до гори дрон, даємо трішки піч вперед і поїхали. Стараємось тримати приціл на стелі, для того, щоб контролювати швидкість дрона по тангажу і тим самим збільшити час на маневрування. У більшості проблема саме на цьому місці. Бачать цю колону і одразу тягнуть рол наліво подалі від неї і розносять дрон об ескаватор. Але тут секрет в тому, щоб спеціально летіти поближче до неї. Так, я розумію, це стрьомно, але FPV це само по собі стрьомна штука. Летимо далі. Зверніть увагу, що я тримаю траєкторію польоту по центру приміщення, щоб контролювати простір і мати запас простору для контролю дрона. Якщо я не знаю, що буде далі, або незрозуміла ситуація, я скидую швидкість дрона за рахунок піч назад і трішки газу. Знову бачимо колону, і я занадто близько лечу біля лівої стіни. Я негайно тисну рол направо, не долітаючи до колони заздалегідь. Ключове слово – заздалегідь. І маючи інерцію дрона, я нею закидую дрон за колону, і як тільки я її не бачу, негайно протидію інерції, давши рол наліво. Інерцію треба використовувати в польоті, бо це невід'ємний фізичний процес. Дрон моментально не може раптово змінити свій вектор руху, тому цю ж інерцію використовуємо в нашу користь, діючи на випередження, протидією.
Фактично можна сказати, що ми керуємо дроном, який на півсекунди відгукується пізніше в рахунок його інерції. Ось, я не знаю, що буде за поворотом, тому я скидаю заздалегідь швидкість. І ось в цьому місці всі панічно розвалюють свій дрон. Так, стрьомно, бо купа перешкод, але ці перешкоди потрібно абстрактно сприймати і дивитися крізь них, а не на них. І швидко промальовувати найоптимальнішу траєкторію руху дрона, дивлячись туди, де хочемо опинитися. Це психологічний аспект, який треба відпрацьовувати. От просто включаємо режим Poker Face і не звертаємо уваги на цю конструкцію. Дивимось на 20 метрів вперед за них. От і все, нічого страшного. Тепер давайте закріпимо ще одним колом наш результат. Знову притуляюсь до колони, лечу по центру коридору. До речі, у багатьох на підсвідомості бажання летіти рівно в центрі воріт. Але насправді багатьох це і збиває з пантелику. Летимо по центру коридору і байдуже, де центр у цих буде воріт. Вітаю! Якщо у тебе вийшло технічно пройти цю трасу, то переходь до наступної вправи. Якщо тобі хочеться купити новий монітор або пульт, то для тебе є одна цікава вправа для задротів. Вибираємо одноосібна гра, перегони, стандартні, карта Ліфтов Арена, сьомий трек Round and Around. Дрон вибираємо Vortex Pro 275. Кут камери виставляємо на 25 градусів. Розвертаємось на 180 градусів і летимо до виходу зі сходами. Потрібно гарненько і плавненько піднятися як пенсіонер по сходам на третій поверх і вилетіти по коридору на поле. Зверніть увагу, що підніматися важливо в центрі сходинок. Це створить певний буфер по ліву та праву сторону для вашої безпеки польоту та реагування у випадку заносу дрона. Простір я постійно тримаю пропорційно в центрі. Зверніть увагу, коли я повертаю дрон на розворот, я його роблю заздалегідь, ще не піднявшись до останньої сходинки, ближче до поручнів, і подалі від стіни, щоб у випадку сильної інерції мати буфер по ліву частину від себе. І якщо робити розворот занадто пізно, вже повністю піднявшись на міжповерхову площадку, то інерція може потягнути і вдарити дрон об стіну перед нами або зліво. Не можна стрибати як жаба, так торкатися землі, так само з переляку навалювати на всю. Нам важлива техніка, а не просто пролетіти на фарт і поскоріше закінчити її. Коли зробиш це красиво і технічно, переходь до наступного задроцького завдання. Якщо в тебе ще досі живий твій пульт та монітор, тоді давай шліфанемо зависання на одному місці. Розвертаємось на 180 градусів і летимо до фіолетової зони і залітаємо всередину неї.
Наша задача – повисіти в ній 2 хвилини, не торкаючи землі. Якщо ти з легкістю це викинув, то піднімайся вище і заповзи в клітку зверху, і повиси ще 2 хвилинки. Мені почулось, чи тобі це теж легко? Тоді давай 2 хвилини порозвертаємо середині неї по колу. Ну якщо ти ще живий і хочеш ще, то негайно переходь до наступної вправи. Розпочинаємо 15-ту вправу. Вибираємо одноосібна гра, перегони стандартні, карта Minus 2, 5-й трек Drift Style. Дрон вибираємо Vortex Pro 275, кут камери виставляємо на 15 градусів. Зараз нам потрібно розігрітися та відкалібрувати себе відносно простору. Піднімаємо дрон догори і приціл направляємо на табло зі стелі. Головне – це максимально втримати дрон на одному місці 1 хвилину на одній дистанції до табла, тримаючи його на прицілі, не сядячи дрона. Сконцентруй свій погляд саме на табло, а не на стелю чи підлогу. Увійди в певний транс, в рівновазі, і в якийсь момент дрон зупиниться на місці, як той Mavic, і стоятиме, як вкопаний. Якщо в тебе це вийшло, то переходь до наступної калібровки себе відносно простору. Розпочинаємо 16-ту вправу. Вибираємо одноосібна гра, перегони стандартні, карта Minus 2, 5-й трек Drift Style. Дрон вибираємо Vortex Pro 275. Кут камери виставляємо на 15 градусів. Нам потрібно пройти цю трасу. Піднімаємо догори дрон і летимо вперед. Ловимо баланс висоти, граючись газом в малому діапазоні. Зверніть увагу, я вжимаюсь ближче до колони, виконуючи поворот вліво для того, щоб виграти простір в правій частині і підстрахуватися на випадок сильного заносу дрону та виграти час, щоб повернути дрон в необхідну мені траєкторію руху в центрі. Ось тепер я знову вжимаюсь в ліву колону, щоб зробити те саме. Тепер вжимаюсь в праву колону, бо я заздалегідь побачив ворота наперед у вигляді помаранчевих кубиків на підлозі. Завжди потрібно дивитися, де будуть наступні ворота ще на етапі дольоту до поточних воріт. Це потрібно для того, щоб заздалегідь спланувати свій маршрут польоту дроном і його швидкість. Якщо я не розумію, що робити, я просто скидаю швидкість і балансую, щоб розгледіти, що робити далі. Зверніть увагу, в якому діапазоні я працюю газом і пічом та ролом. Газ працює в невеликій амплітуді і рол та піч, далеко від центру, майже не відхиляю. Ця траса навмисно заставляє так смачно навалити, але це є лише ілюзія. Бо як тільки я дам дрону під зад і не маючи сильної поставленої техніки, то все закінчиться дуже швидко, в першому ж повороті. Тому ставимо техніку і відчуваємо дрон в просторі і відпрацьовуємо дрібну моторику. Не можна навалювати на всі гроші світу на цій карті. Не можна під час всього проходження траси сідати на підлогу. Якщо ви пройшли всі 3 кола технічно без присідань, переходьте до наступного завдання для задротів. Заскучали за дротськими завданнями? Тоді давай полетіли до фіолетового боксу, позависаємо в ньому на 3 хвилинки, не торкаючись землі, дивлячись камерою саме в стіну. Робимо це для цього, щоб відчути текстуру поверхні стіни і дивлячись на її розмір, ідентифікувати відстань дрону до стіни. Якщо ти провисів 3 хвилинки, то хочеш переход до наступної вправи. Розпочинаємо 18-ту вправу. Вибираємо одноосібна гра, далі вільний політ, карта Short Circuit, без треку. Дрон вибираємо Vortex Pro 275. Кут камери виставляємо на 30 градусів.
Зараз будемо вчитися зависати в дуже вузенькому просторі. Розвертаємось назад на 180 градусів і летимо до червоного подвійного білборду. Залітаємо всередину і зависаємо. Секрет успішного зависання – це дивитися на горизонт, а не фокусуватися на перешкоди зліва та справа. Цей прийом за рахунок периферійного зору дозволяє емоційно відчувати себе спокійніше. Ось спробуйте і ви це відчуєте. От, наприклад, я зараз завис на місці і постійно дивлюсь на червоний борт на горизонті і зловив баланс. Ось я почав розглядати ліву перешкоду від себе і одразу поплив дрон, бо я почав відчувати певний дискомфорт і тому мене почало ковбасити в усі сторони. Тому секрет зависання – це дивитися на нейтральні точки, а не на самі перешкоди. Завдання наступне – провисіти одну хвилину всередині борду. Якщо в тебе це вийшло гарнесенько і не розвалив дрона, переходь до наступної вправи. Розпочинаємо 19-ту вправу. Вибираємо одноосібна гра, далі вільний політ, карта Shot Circuit, без треку. Дрон вибираємо Vortex Pro 275, кут камери виставляємо на 30 градусів. Розвертаємось на 180 градусів і летимо до металевої конструкції і залітаємо її всередину. Задача та сама, яка була з двома бордами, але тепер вже стало менше висоти і нам потрібно вже точніше працювати нашим газом. Я концентрую свій погляд на зеленому дереві на горизонті і периферійним зором контролюю рол дрона, щоб не даритись по сторонам, і в малому діапазоні граюсь газом, щоб втримувати однакову висоту дрона. Завдання наступне – провисіти всередині цієї конструкції одну хвилину, не торкаючись до металевих елементів і не розвалюючи дрона. Якщо в тебе це вийшло, красавчик, терміново переходь до завдань для задротів. Ось тепер прийшов час тобі згадати ці прокляті стовпчики з минулого відео і відчути, що таке справжнє страждання, помножене на вічність. Знову будемо робити кляту змійку, але з одним невеличким нюансом. Кут камери виставляємо на 30 градусів і летимо до трибуни. Зараз будемо стрибати як жабка вверх і вниз, не торкаючись землі. Головне не розвалювати дрон, не торкатися жодної конструкції і не пропускати їх. Я вже відчуваю, скільки буде матюків на цю вправу. Але це тільки ми розігріваємось, бо якщо ти чудом все-таки зміг виконати це завдання, то переходь до наступної жорстокої вправи для досвідчених задротів та мажорів, які розбивають пульти та монітори від таких вправ і не здаються та продовжують далі страждати. Лови улюблені кляті стовпчики. Потрібно тепер всередині трибун зробити змійку, не розваливши дрона і не розбивши монітора. Якщо посадив дрон на землю, починай спочатку. Знаю, ця вправа дуже важка, але хто сказав, що буде легко? Блять, Ярик, пиздец! Я ебу там уебалом, Ярик, ну все, блять! Пизда, бачок, блять, бачок, погиб, нахуй! Ярик, вилазь, нахуй, вилазь, нахуй! Якщо ти зміг виконати цю вправу, то ти дійсно крутий пілот і негайно переходь до наступної вправи, яка точно тебе шокує. Залети всередину табла і провиси в ньому 30 секунд. Ні, я не прикалуюсь. Спробуй.
І якщо і це в тебе ізі картка, то прийшов час переходити до наступної вправи. Розпочинаємо 22-го вправу. Вибираємо одноосібна гра, перегони, стандартні, карта Хангар C03. Перший трек Shipments. Дрон вибираємо Vortex Pro 1075. Кут камери виставляємо на 30 градусів. Шукаємо на карті висячий контейнер і залітаємо всередину нього, знизу. Задача – провисіти в контейнері одну хвилину. Концентруємо свій погляд на небо. Розглядаємо зорі і периферійним зором контролюємо дрон ролом зліва та справа стінки контейнера. Якщо це вийшло, переходь до наступної вправи. Розпочинаємо 23-ю вправу. Летимо знову до висячого контейнера і залітаємо в нього зверху, і знову зависаємо всередині нього на одну хвилину. Неприємно буде, я знаю, бо він під кутом і важко орієнтуватися, але концентруємо свою увагу перед собою і периферійним зором контролюємо рол. Якщо в тебе вийшло протримати одну хвилину дрон в контейнері, то в кінці вилітай з нього. Якщо розбив, починай спочатку. Якщо хочеш трішки поплакати, то переходь до наступного завдання для задротів. Якщо бути задротом – це твоє покликання, то в мене для тебе є жорстоке завдання. Піднімаємо дрон і шукаємо затонувший контейнер. Задача – провисіти всередині нього одну хвилину, не втопивши дрона і не торкаючись контейнера. Якщо в тебе це вийшло і монітор ще живий, то спробуй тепер розвернутися в контейнері. Якщо для тебе і це ізі-катка, то спробуй пролетіти цей контейнер задом. Ох, відчуваю купу матів в свій адрес. Але якщо в тебе вийде, то будеш реальним меном. Прийшов час підвести підсумки сьогоднішнього заняття. Зараз буде пара вправ у вигляді іспиту, де потрібно їх виконати для того, щоб бути допущеним до загального іспиту, який буде в наступному відео. Розпочинаємо. Вибираємо одноосібна гра, далі вільний політ, карта Банда Сіті. Дрон вибираємо Vortex Pro 1075. Кут камери виставляємо на 30 градусів. Піднімаємо догори дрон і летимо на перший поверх стартової будівлі. Задача дуже проста. Потрібно піднятися догори по сходам, не торкаючись землі і не розваливши дрона. Якщо в тебе це вийшло, тобі залишилось зробити останню вправу. Це пролетіти з тилу крану наскрізь, не розбивши дрона. Якщо ти виконав і це завдання, то красавчик! Друзі, сподіваюсь, вам сподобається це відео, і якщо це дійсно так, не пошкодуйте вліпити смачну вподобайку та написати любий коментар під цим відео. Якщо ви вельми шановний пан або пані, то буду вдячний за будь-який донат у вигляді спонсорства цього каналу. Деталі в описі під цим відео. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. З вами був Смакадрон. Всім миру, бобра та бережіть себе.